Доброго дня! Сьогоднішня наша програма про людей, які не знайомі поміж собою, але мають багато спільного. Всі вони або зараз живуть в селі, або вихідці із подільських сіл, та навіть не це основне. З героїв нашої передачі можна брати приклад. Бо в скрутну хвилину вони не впали в розпач, не залишили Україну і свої родини, а вирішили працювати на Хмельниччині. І досвід їхньої роботи можна вважати успішним. А ще, прямо чи опосередковано, всіх їх пов'язує війна на сході України. Хто вони, ці люди? Дивіться далі в програмі. І місто не те, і люди не ті. Колишній житель Донецька так говорить про своє рідне місто. Він не поділив проросійських поглядів сепаратистів та перебрався в село Балин Донаєвецького району. Змінивши професію телеоператора та підробітки коваля в художній кузні на торгівлю продуктовими товарами. Війна все закінчила для мене. Музика і смажені пиріжки – дивне поєднання, в якому диригент за фахом, а нині майстер зі смаження пампушок, нічого дивного не вбачає, бо кожна спеціальність вимагає частки душі. Можна поєднати, от що пиріжки і музика, це воно робиться все з любов'ю. Відпочивати немає потреби, коли професія до душі. Педагог за фахом, перукар за покликом серця, ладна працювати навіть без сну. Я дуже люблю свою професію, я дуже задоволена, коли від мене виходять люди задоволені, з усмішками, радісні. Це моє життя. За своє життя Максим Фадєєв працював на різних роботах. Був і телеоператором, і ковалем. Така різноплановість у подобаннях пояснюється просто. Молодий чоловік – творча особистість. І в своїй теперішній роботі, яка багатьом може видатися дуже приземленою, хлопець виявляє творчий підхід. Хоча Максим всього-навсього продає олію. Зазвичай Максим розгортає торгівлю в селах, їздить у такі населені пункти Донаєвецького району, де зі стаціонарною торгівлею продуктами, м'яко кажучи, не все гаразд. Але цього разу завітав у райцентр. Виявилося, що й тут знають його крам, тож покупців і на новому місці не бракувало. Навіть незважаючи на нову ціну, олія того дня подорожчала на 2 гривні. Така ситуація підприємця гнітить, адже основні його клієнти – бабусі з села, в яких пенсія кожного місяця чи кожного тижня не збільшується. Але продавець змушений орієнтуватися на балинську олійню, яка править свою ціну, залежно від курсу валюти. І хоч справи зараз у чоловіка йдуть непогано, у найближчому майбутньому Максим не певен. Каже, держава має і в важкий час тримати все на контролі. Дивіться, що твориться, що якою допомоги? Не заважати працювати і жити, не забирати хлопців молодих в АТО, не підносити ціни, не гратися з доларом, бо все ж напряму залежить. От я зараз нібито приватний підприємець, скажімо так. Ну я не можу впевнено дивитися в майбутнє, коли наші пенсіонери отримують мізерну пенсію, просто смішно, якщо чесно. І при таких цінах хто в нас що буде купляв? Ви коли приїздите в село якесь інше, чи купляють пенсіонери у вас олію? Поки що да, але от з зростанням цін тенденція падає, і навіть я не можу впевнено сказати, буду ли я працювати навіть не через рік, а навіть через 3 місяці, якщо чесно. Чи ви цікавилися, яка ціна на олію у магазинах, які у селах, придорожніх магазинах? Вища. Скажімо так, магазини в селах в більшості своїй мають монополію. Вони одні, і ціни вони можуть ставити, які їм зможуть. Те, що ви з'явилися, вони не вважають вас конкурентом? Ні, тому що, скажімо так, базари по селах вже явлення не нове. І є така тенденція, що базар збирається раз на тиждень. На базарі предоставлено від олії до цвяхів, все, що завгодно. І навіть на деякі речі дешевші, навіть ніж тут в Дунаєвцях. Тому що це базар, він питається стримувати. Але оці і я, і всі мої колеги, скажімо так, дуже-дуже переживаємо за осінь, за вересень, за початок опалювального сезону при цих цінах на газ, на комуналку. Кому ми будемо продавати, ми не знаємо. Ходить думка, що краще буде закритися, пересидити зиму вдома, буде дешевше. То паливо росте, закупівля росте. Пенсії ті самі, зарплатня та сама, плюс
сумасшедша ціна на газ. Не можна нічого прогнозувати, на жаль. Продукт, яким торгує, підприємець хвалить. У якості олії чоловік упевнений, бо й сам її споживає. Вся історія з продажем цієї олії почалася з того, що я почав її собі купляти. Собі додому і вживати. Чим вона така хороша? Перше, то що я, скажімо так, не спеціаліст, але є всі признаки, познаки того, що вона справжня соняшникова. По-перше, вона не пінить зовсім, вона не горить і немає присмаку. А що ще треба, коли налисники жариш? Ось. А я навіть якось, будучи в Хмельницькому, заїхав на Дубово, там є дешева олія, теж в розлив, взяв на спробу, так ось на кіло фаршу, робили ми котлети, пішла майже півторачка олії, майже півтора літрова пляшка, тому що вона вигорала сумасшедшими темпами. Тому ця олія, я вважаю, поки що. Вам взагалі приємно продавати якісний товар? Звісно ж, так. Да. Бо продаючи якісне, ти можеш розраховувати на довіру покупця, на те, що він до тебе повернеться і прийде, візьме. Навіть, знаєте, от зараз почався такий момент оцих скачків цін, і клієнти все одно, не дивлячись на подорожчання, незначне, приходять і беруть. Примовляє продавець, жваво розливаючи соняшникову рафіновану та салатну в пляшки. Каже, торгувати якісним товаром – задоволення, бо в кожному занятті треба керуватися сумлінням, а не виторгом. Якщо не бути совісливою, то багато чого, скажімо, нічого в житті не доб'єшся. Треба все робити на совість. До такого заняття Максим взявся уже на Хмельниччині. З Донецька він та його матір перебралися після референдуму. Саме тоді чоловік зрозумів – жителів Донецького басейну – зрадили запроданці. Після того референдуму хлопець із матір'ю вирішили залишити рідний Донецьк та податися в невідомість. За свої кревні заощадження, які, дякувати Богу, в них були, купили житло в селі. Після міської квартири з усіма вигодами нинішнє помешкання в селі багато в чому програє, але сподіватися на краще наразі марно. Переселенці кажуть, не всі з їхніх знайомих змогли виїхати. А хто шукав прихистку в Україні, не отримав безкоштовного житла. У державі ми не потрібні. Дай Бог, щоб наша служба соцзахисту працювала так же добре, як працівники центру зайнятості. Бо ми переселенці, ми не потрібні державі, ми нікому не потрібні. Якщо сусід принесе там якусь склянку молока, скаже, це тобі, чи от коли ми переїхали, там і бараболю питалися нам нести, пригощати, таке, от люди просто самі по собі відзивалися. Та державі ми зовсім не потрібні і не будемо потрібні. Але повертатися в Донецьк родина не хоче. Життя в Донецьку, відколи сепаратисти почали почуватися там господарями, дуже змінилося. Змінилися й самі мирні жителі. Чоловік упевнений, повертатися в Донецьк уже не варто. Бо від своєї колишньої малої батьківщини уже нічого там не застане. І город не тут, і люди не ті. Все змінялося. Тому Донецьк вже не буде той родиною, якою він був колись для мене особисто. Воєнний переворот є воєнний переворот. Це ми тут живемо, радіємо, купуємо олію, бавимося, свадьби, весілля, в кафе люди ходять. А там не бомбяти, слава Богу. В магазин за хлібом перебіг, порою, коли йдуть, там шибко бомбежки йдуть. Хлопець не вірить, що сепаратисти складуть зброю. Зневірився він і в багатьох інших речах, приміром, державній допомозі переселенцям. Тому вирішив кувати свою долю власноруч. І дуже здивувався, коли зрозумів, держава все ж може йому допомогти. Допомогли хлопцю в Донаєвецькому центрі зайнятості. Наштовхнули на думку почати власну справу, запропонували навчання, одноразову допомогу, і в нього все вийшло. Поспілкувавшись зі спеціалістами центру зайнятості, оказались дуже добрими, дуже відзивчими людьми. І, скажімо так, вони наштовхнули мене на цю мисль, бо я знав, що якби працює така система підтримки приватних підприємців для початку. Я не вірив, чесно, я не вірив в те, що це в нашій країні працює. Чого так? Тому що багато чого в нашій країні має бути, але воно не працює з певних причин. Оказалось, так, дійсно працюють, так, дійсно допомагають. Така дуже вчасна підтримка і допомога дозволили чоловікові принаймні не бідувати,
та бодай трохи відновити віру в справедливість. Музикант, диригент, працівник сфери культури села Довжок Кам'янець-Подільського району після закриття сільського будинку культури опинилася на роздоріжжі, яке сама жінка називає глухим кутом у життєвому лабіринті. Вона вміє грати на багатьох музичних інструментах, розуміється, на класичній та народній музиці. Проте все це ніяк не згодилося їй у теперішній професії. Вона смажить пиріжки у маленькому придорожному кафе та всіма думками десь поблизу Маріуполя. Там, на військовій службі, її єдиний син. Тетяна смажить пиріжки у подарованій їй батьками ядці. Тарас пора схапається за телефон. А може не почула, як дзвонив її Сергій? І як йому там, де за кількасот метрів справжня війна, не іграшкові бої та смертоносні кулі? Зрештою дзвонить сину сама. Синулька, привіт! Що ти там, синулька? Син завжди відповідає матері коротко – усе добре. Юнак сам обрав професію військового, тож не нарікає на теперішню службу. Він, як і чимало інших хлопців села Довжок, від мобілізації не ховався. Від важких думок його матір рятує робота. Смажені гарячі пиріжки, пампушки й хот-доги розлітаються швидко. Майстерність кулінара в передмісті Кам'янця знають. У мене асортимент пиріжків великий. Є з картошкою, з капустою, з, як сказати, з горохом, з м'ясом, сосиска копчена в тісті, котлета в тісті. Раніше ще були. У мене є хот-доги, тости, ще чізбургери роблю. В залежності... Скільки штук робите в день? Десь приблизно до 60 штук в день, а то й буває і більше. Асортименту Тетяни достатній, і крім банальних хот-догів, які, втім, жінка також перетворює на шедеври кулінарії, свої смаки можуть задовольнити й гурмани. Скажімо, пампушки з трояндовим варенням чи вишнями, присмачені цукровою пудрою та шоколадом, або ж пиріжки з квашеною капустою – смаки клієнтів різні, а клієнт, як кажуть, завжди правий. Жінка лише шкодує, що не може передати своєму синові пиріжків. Смаколики просто не доїдуть до Маріуполя. Трошки зараз важкувато, то, що в мене сина забрали в АТО і треба передачі йому передавати. То халвички хоче, то згущоночки. Пиріжків? Пиріжків не доїду туди. Робочий день Тетяни починається рано вранці і триває, як каже сама жінка, до останнього пиріжка. Вона працює без вихідних, відпусток і перепочинку, але каже, що щаслива в своїй професії. За кулінарні справи жінка взялася, коли сільський будинок культури закрили. Кажуть, викупили, правлячи замість 77 тисяч гривень всього одну. Утім, у достовірності цієї інформації ми не певні, тож залишимо це на рівні чуток. Але вона залишилася в рідному Довжку без роботи і пішла працювати поваром. І перший раз зварила борщ. І тут прийшли клієнти, поїли борща, виходять і кажуть: «А хто варив борщ?» Я думаю, Боже, перший раз. Щось не так. Навірно, не так. А та барменша на мене дивиться, я на неї. Кажу, я варила. А вони кажуть, ми на завтра такий самий заказуємо. Дуже мені було приємно, ну настрашилося. Але згодом жінка зрозуміла, хоче працювати сама на себе. Звернулася в Кам'янець-Подільський центр зайнятості і знайшла підтримку та розуміння. Безкоштовно навчалася, взяла допомогу на відкриття власного бізнесу і з тієї пори завзято смажить пиріжки. Не набридло? Ні, бо я люблю це. А ще Тетяна дуже сподівається, що десь під Маріуполем чиясь добра мати чи бабуся пригостить її сина домашнім пиріжком. Наступна наша героїня, до якої ми навідалися в Дунаївцях, педагог за освітою. У рідному селі Маків Дунаєвецького району їй не знайшлося місця в школі. І коли жінці настав час виходити з декретної відпустки, вона згадала про свої здібності робити подругам зачіски. Ірина стала перукарем, хоча всі її рідні були проти. Тепер батьки пишаються своєю дочкою, бо прийти в перукарню до майстра Ірини не так просто.
бо до майстра Ірини слід записуватися на зачіску за місяць-півтора. Саме така черга в її блокноті. Але моя не надто охайна в дорозі зачіска плани перукаря змінила. Тож Ірина береться перетворювати хаос на моїй голові на гармонію. Ця професія їй дуже до вподоби, жінка сама в цьому зізналася. Причому вона ще в підлітковому віці зрозуміла, має до перукарської справи неабиякі здібності. Хто це був, ваш перший клієнт? Це були мої подруги, однокласниці. Вони були задоволені вашою роботою? Дуже. Чи ви пам'ятаєте, яка у вас була зачіска, скажімо, на випускному у школі? Пам'ятаю, в мене було бабкаре. Ви самі собі робили? Так. Тобто здібності у вас були завжди до цієї професії? Так. Чи зараз у вас стрижуться, чи приходять до вас ваші однокласниці, однокурсниці? Однокласниці, одногрупниці, односельчани приходять. Чому ви вибрали професію педагога тоді, якщо ви мали такі здібності до цієї професії? Ну, якщо чесно, то професію педагога хотіла моя мама, тому що на мене педагог. Ви були слухняною дочкою? Я була слухняною дочкою. Коли ви захотіли стати перукарем, що ваша мама на це сказала? Ну, вона сказала, що це моя справа, але вона бачила мені педагога. Але так як я захотіла бути перукарем, то я пішла по своїй професії, які я хотіла. Скажіть, ну це ж важко, ви весь час на ногах, і у вас немає жодного вихідного. Ви не жалкуєте, що ви змінили професію? Не жалкую, я дуже люблю свою професію, я дуже задоволена, коли від мене виходять люди задоволені, з усмішками, радісні. Це моє життя. Ірина каже, в своїй теперішній професії щаслива. Знайшла в ній сенс життя та гарний заробіток. А все тому, що також у свій час наважилася звернутися в центр зайнятості «Дунаєвець» та відкрити власну перукарню. Щоправда, не в селі, а в райцентрі. Перукар Ірина працює без вихідних і перепочинку. А коли приїжджає в рідний Маків, то знову береться за ножиці та гребінці. До неї нескінченним потоком йдуть друзі, родичі, сусіди та просто односельці. Вона нікому не відмовляє, бо каже, що відпочиває за своєю роботою. Ваш вихідний перетворюється на робочий день? Вихідний перетворюється на робочий день, але це і святковий день, тому що моя робота – це відпочинок. Так буває? Так буває. Ну, запитайте клієнтів, вони вам скажуть. Ми віддихаємо разом. Наостанок бажаю всім нашим глядачам успіху і розуміння. Всі професії важливі, всі професії потрібні. А коли до чогось лежить душа, варто спробувати, навіть коли ви опинилися на життєвому роздоріжжі. До зустрічі!